Стисло по репліці, всі присутні в студії, будь ласка. Але стисло, тому що купа запитань з інтернету. Я, знаєте, при такому, скажем так, постановці питання просто удивляють. То, що реально преступное соглашение 2009 года, которое было подписано, и Украина несет сегодня колоссальные экономические потери. Вот почему вы не требуете ответственности тех лиц, уголовной ответственности, которые это подписали? Ведь вы нигде не выступаете с требованием наказать тех, кто действительно, скажем так, обокрал Украину. Если вы говорите обо мне, то я знаю, что Юлия Тимошенко ходит на допросы постоянно по этому и поводу. Делает из этого какое-то шоу и бенефис. По-моему, вы там работаете по полной программе. Олег Медведев. Дешевий газ, як і сир, буває тільки в мишоловці. Якраз те, що відбулося з харківськими угодами, вона показує, що є альтернативою ринковому ціноутворенню на газ і ринковим стосункам. Альтернативою, на жаль, видавила ваша влада, Валерій Ілліч, є продажа душі і тіла. Оце один підхід. Інший підхід, який відповідає національним інтересам, це була укладена стандартна угода, яка має стандартну формулу ціноутворення, характерну для всіх європейських країн. Це перше. Друге. До таких угод кожного року всі країни європейські мають на багато років розраховані угоди з «Газпромом». Але вони кожного року сідають на переговори і узгоджують додатково ціну на наступний рік. Йдеться про знижки. І на 2011 рік Німеччина, Польща, Латвія і ціла низка європейських країн провела з «Газпромом» додаткові переговори і добилася суттєвих знижок. Економічні переговори, бо ви ж ніхто не чув, щоб Німеччина чи Латвія, чи Польща поступилася територією, чи частиною національного суверенітету. Тому є логіка політичних переговорів і політичних поступок, а є логіка економічних переговорів. Олег, якщо він буде на користь державі, будете підтримувати? Я, на жаль, від того, чи буду я підтримувати, чи ні, нічого не залежить, але контракт, який критикує Валерій Ілліч, він таку можливість дає і шляхом двосторонніх переговорів, і шляхом звернення... Валерій Ілліч, дайте завершити. І шляхом звернення до Стокгольмського арбітражу. В Стокгольмському арбітражі ваша політична сила показала добре вміння обстоювати інтереси, коли йшлося про кампанію «Росукренерго», якій треба було повернути, віддати державний газ. Тепер використати цей досвід і попрацюйте в Стокгольмському арбітражному суді не для «Росукренерго», а для держави, яка називається Україна, яким ми живемо. І можна репліка Андрія, ви зреагуєте, якщо схочете. Ви будете підтримувати перегляд? Так, ми критикували і московські угоди, і харківські угоди. Ми вважаємо, в принципі, перегляд газових угод має проходити виключно в економічній площині, має бути цілковито відділення питань національної безпеки і торгівлі територією від цього питання. І ми вважаємо, що принципово це питання має бути переглянуто у наших відносинах з Росією. Добре, не експерти ви. Хочете на це зреагувати? Будь ласка, максимально стисло. Добре, переходимо до запитань з інтернету. Якщо виникне бажання, додаємо. Сергій Козленко. Харківські угоди знизили ціну розгазу для підприємств олігархів, оскільки для потреб населення вистачає газу власного видобутку. Ці угоди – геополітична поразка України, бо зберігається російська присутність в Криму та неефективно використовуються землі, орендовані Чорноморським флотом. Реагуйте, будь ласка, це до вас учора. Уважаемые телезрители, еще год назад цены на газ для населения в Украине и тарифы на коммунальные услуги были значительно меньше, чем в Российской Федерации, которая добывает газ и нам его продает. Поэтому, поверьте, и президент Украины, и я полагаю, и правительство заинтересованы сегодня, по крайней мере, за счет сдерживания цен, каким-то образом повлиять на ситуацию с уровнем доходов населения. Я убежден, что, знаете, спекуляции, они только мешают на нормальному процессу экономического развития, потому что сегодня ведь реформы нужны не только Януковичу, они нужны всем нам. Спасибо. От реформ зависит наша с вами жизнь. Софія, цікаво, якби у Криму стояв флот НАТО, це не вважалося б здачею наших інтересів? Просто гроші з Чорноморського флоту адекватні брати, от і вирішення проблеми. Ну, по-перше, не стоїть там флот НАТО, а стоїть флот Росії. Це перше. А по-друге, це також було б неправильне рішення. Чорноморський басейн повинен бути демілітаризований. Повертаємося до того, про що говорили Сергій. Запитання Валерію Коновалюку. Чому нинішня влада не спромоглася домогтися перегляду газових угод? Може, тому що не мала жодних важелів впливу? Процесс этот идет. Ставить на этом точку нельзя. Я убежден, что хватит сил и возможностей у президента, и у правительства все-таки повлиять на цену на газ. И вот два надзвичайно цікаві з точки зору погляду на проблему запитання пропозиції. Олег Швед. А чому б не включати до складу міжнародних переговорних груп людину-експерта від опозиції?
яка могла б одразу висловлювати і відстоювати думку решти населення України. Вибачте мені мою посмішку, просто я спостерігаю дискусію в студії і можу собі уявити ці переговори, але зреагуйте. Чому, наприклад, не послухати опозицію в парламенті хоч раз? В тому числі і по Чорноморському флоту, хоча в парламенті. Це могло бути ефективно. У нас середа, як правило, це день опозиції, і нет ніяких проблем в цьому плані. Тільки, знаєте, вместо того, щоб приймати економічні закони, розглядати проблеми соціальні, ми сьогодні, розумієте, входимо в політизацію по тим вопросам, від яких життя простих українців сьогодні не залежить. Залежить від одного від другого. Буде ли у них робоче місце, і будуть вони нормально отримувати заробітну плату, і буде ли государство гарантувати нормальний рівень доходів і стримувати рост цін. Вот это интересует людей больше. Всего. Слава. А у севастопольцев мнение, кто-то спрашивает вообще, собирается или они только статисты массовки для политиков в Киеве, в жизни не видевших ни одного корабля? Справедливый вопрос. Відповідь. Ваша відповідь. Я думаю, безусловно. Знаете, ведь каждый гражданин имеет право на мнение, на позицию. И это мнение надо, давайте признаемся честно, слышать. Ведь сколько лет мы инициировали проведение тех или иных референдумов для того, чтобы реально узнать мнение народа и повлиять на государственную политику. Но все блокировалось и не давало возможности нам нормальный механизм демократически реализовывать в стране. Я вам добавлю конкретику. Мы проводили в Центре Разумкова большой проект по Крыму вместе с участием государственных структур, с Институтом стратегических исследований. Люди, на самом деле, больше претензий сегодня не России и Черноморскому флоту этой страны предъявляют, а местным властям. Местной власти там, в первую очередь. И спрашивают, почему действительно нет тех решений, которые обещались год назад. И поэтому падение доверия сегодня действующей власти происходит не на западе Украины, а на востоке и на юге. И действительно, надо было бы людей спросить еще до принятия решения. Это было бы правильно. Или хотя бы прислушаться к тем экспертным оценкам, которые базировались на исследованиях ситуации в Крыму. И останнее запитание, как и между иншим, я бы хотела, перефразувавши, сделать запитанием для всех присутних. Вячеслав. Реакція народу на Харківські соглашення, я підкреслюю, йдеться якраз про Харківські угоди. Тобто не 2009 рік, не до того, 2006-му підписані угоди, які також викликали, м'яко кажучи, неоднозначну реакцію. Так от, реакція народу на Харківські соглашення на самом ділі тільки зеркало обробки народу различно направленими політиками. Тому, якщо і говорити о розділенні мнений, то розділенні мнений політиків, а не народу. Достатньо суперечлива думка. Але скажіть, будь ласка, панове, наскільки насправді ті політичні дискусії, на публічному рівні, принаймні, які ми спостерігаємо, віддзеркалюють справжню проблематику цього питання? І головне, ставлення і побоювання людей з ним пов'язані. Колеги, я почну, очевидно, з вас. Ваші відчуття з цього приводу. Те, про що говорять, те, заради чого маніфестують, те, навпаки, що категорично засуджують. Очевидно, ще не прийшла та критична маса. От запитання, які ставлять люди перед собою кожного дня, щоб повторити другий Майдан. Це добре чи погано, зараз ми не будемо дискутувати на цю тему. Але очевидно, що радикалізація суспільства, вона має місце. І ще кілька таких угод, ще кілька таких якихось незрозумілих кроків, ще кілька непояснень там реформ. І очевидно, вже ця демократична маса переросте в щось більше. Дякую. Будь ласка, Сергій. Балаканина чи насправді перехід в справи? Справа? Я думаю, що народом неможливо стати без усвідомлення того, що є незалежність. Я думаю, що ми цей шлях пройдемо, але рік по тому, після Харківських угод, мені здається, що шлях буде довшим, ніж здавалося на початку. Пане Віталію, ви відчуваєте довжину цього шляху? Пам'ятаю запитання, нагадую запитання до всіх, Власне кажучи, коли ми навіть ця наша дискусія показала, що ми не говорили, як зменшити негативні наслідки цієї угоди. Ми не говорили про амортизацію, ми говорили, чому так сталося, хто в цьому винен, і шукали цього винного. А власне кажучи, винних там то й немає. Маємо знаходити механізми, як знизити ризики. І цих механізмів ми туди називали. Ви з цього починали. Я дуже добре це пам'ятаю. Навіть тими словами. Ви можете навести хоча б приклад однієї дії. Нам потрібна амортизація, нам потрібні
механізми. Вони, вони були запропоновані приклад. Навіть під час останніх раундів переговорів. Зараз це питання, питання А. Питання інвентаризації об'єктів Чорноморського флоту, передачі частини об'єктів. Друге питання, це те, що казав пан Олександр, це питання регулювання діяльності Чорноморського флоту і його військових підрозділів. Без цього знизити ризики неможливо. Вдячна. Нарешті, дякую. Будь ласка, Олеже, ви. Знаєте, мені здається, що питання трошки ширше, ніж проблема Чорноморського флоту. Хотілося, щоб чинна влада відмовилась від хибного шляху виторговувати знижки реальні чи міфічні чи реальні на газ шляхом політичних поступок. Було зроблено хибний минулого року крок. Тепер дивіться, ви хочете переглянути з Росії ціну? Росія не хоче чути економічних аргументів. Їй сподобалась практика політичних поступок. І всі вимоги, як за яких тепер Росія погодилася, щось відкоригувати в ціні на газ, вони зводяться винятково до політики. Віддати трубу, приєднатися, відмовитися від євроінтеграції, завершити, приєднатися до Митного Союзу і так далі. Тому моя вам порада, якщо ви там на ці процеси впливаєте, переговори мають проходити винятково в економічній площині. Там, де починається політика в газових переговорах, от там починається загроза національним інтересам. Пане тому Олександре, що задарма ніхто спасибі, газ дешевлювати не буде. Спасибі, Олеже, все, не маємо часу. Пане Олександре, прошу. Щиро дякую. Знаєте, я хотів би зазначити, що дуже часто фокус нашої політичної дискусії поза нього проминає дуже важливі речі. От таке просте питання. Скільки в Україні протягом, от пройшло 20 років незалежного розвитку, скільки в Україні людей носять погони? 609 280 осіб. З цих 610 тисяч осіб, які носять погони, в зовнішню функцію виконують близько 165 тисяч осіб. От на що витрачаються державні гроші. І як вони витрачаються? Це маленька просто... Це ознака формування поліцейської держави. Не формування, існування вже будь ласка, дуже багато, пане Андрій, дуже панове, будь ласка, це фінальні репліки. Я прошу, Андрій Воробій від вас, офіційний. Але стисло. Добре, хочу погодити з автором питання, що це справді Харківські угоди було одна з тих питань, яке розкололо українське суспільство. І, на жаль, дуже часто ці питання приходять ззовні. І в останній час, особливо часто вони виникають, ці питання, які насправді спрямовані на одне, налаштувати українців одні на одних. І це, насправді, боюся, є чужий ворожий для України сценарій. Спасибі. Будь ласка, пане Валерію, як ви це прокоментуєте? Я глибоко переконаний, що сьогодні суспільство вимагає більш чіткої системи формування представницької влади. І Верховна Рада, на жаль, не відповідає тим вимогам, які сьогодні існують в суспільстві. Я вважаю, що будь-яка політика, вона мусить мати реалізацію, щоб вона спиралась на інтереси людей, на те розуміння, що ми будуємо, яка стратегія розвитку країни. Не сперечатись навколо тих питань, які дійсно менш всього впливають на життєдіяльність громадян, а на те, щоб людей об'єднувало. І Верховна Рада, як представницький орган, мусить цьому відповідати. Сьогодні, на жаль, цього немає. Будемо чекати на зміни у Верховній Раді? Безперечно, так. Будь ласка, по-перше, для того, щоб не розколювати суспільство, треба не ставити такі питання, щоб потім були розколи. А другий момент, що треба, щоб механізми працювали. Найскладніше в цих всіх угодах, про які ми сьогодні говорили, те, що були порушені принципи і приписи законодавства українського. Нехтування законом, цей правовий нігілізм, треба над цим вже ставити крапку. Концентрація влади однієї особи, навіть поважний президент України, не приведе до результату. Потрібен баланс влади, врахування думки опозиції, врахування думки громадян. Тільки при такій умові ми уникнемо помилок в майбутньому. І для того ми сьогодні обговорюємо це питання, незважаючи на те, коли буде денонсація і чи буде вона. Дякую, спасибі.